Зовнішнє незалежне оцінювання з історії України – одне з основних. На Тернопільщині його планували складати понад 4800 абітурієнтів. У перший день – 2,5. 10% з них у пунктах тестування так і не дочекались. Ті, хто прийшли, процедуру вже знають на пам'ять. Бо позаду більша частина тестувань. Все ж у дівчат хвилювання помітніше. В голові крутиться вже все, перекрутилося. Але тоді готувала всі, розглядала все, і все, і в останній момент теж довчивала. І за... Ні, в останній ніч вже відпочивала. Ніби й готувалась цілий рік і налаштовувала себе, та у найвідповідальніший момент впевненості це не надто додає. Відсотків на 70. Впевненіші у своїх силах хлопці. На те вони й чоловіки, щоб ані тіні сумніву. На перше ЗНО я ще переживав, але тепер на історію я впевнений в своїх силах, тому що знаю історію і думаю, що все буде добре. На третьому поверсі не добре. У поспіху та хвилюванні вони шукають у списках свої прізвища. Решту дороговказів і не помічають. Вони всі дуже хвилюються, як і ми так само. Особливо видно це, коли діти приїжджають з районів. Тому що міські вони більш такі пристосовані до наших умов. Це те, що просто поміняли школу. А так діти, які приїжджають особливо здаля, то вони хвилюються, більше переживають, їм все незнайоме, не тільки школа, а й наше місто. Медвід Сергій Анатолійович, шукаємо себе в списку. Ви перші по списку у нас. У вас номер парти, номер 1. Звіряємо номер сертифіката, прошу. Трохи часу на підготовку і до роботи. Далі все відбувається за зачиненими дверима. За 5.11 пропускаються діти на першому поверсі, а ми тут маємо право закрити згідно з інструкцією двері в 11 годині і розпочинаємо тест. Даємо спочатку бланки, потім зошити, говоримо всі правила і в 11.30, як правило, ми розпочинаємо роботу. Діти працюють. Стараємося, щоб вони не заважали один одному. Звичайно, вони попереджені про те, що будуть ходити з металошукачами і шукати мобільні телефони. Попереджаємо про те, що не можна списувати ні з підручників, ні з шпаргалок. Учасникам тестування інструктори хотіли б довіряти та мусять перевіряти. Винахідливості молодих та кмітливих немає меж. Аби ніде не підглянули у шпаргалку, майбутніх абітурієнтів навіть у туалет супроводжує інструктор. Дитина не може, скажімо, перебувати занадто довго в туалеті, правда? Тобто це поодинокі випадки, коли дійсно є проблеми здоров'я. Всі інші випадки, скажімо, до 5 хвилин достатньо, аби абітурієнт, скажімо, вернувся назад. Якщо абітурієнт дуже довго перебуває, то це налаштовує на підозри, правда? Тестування з історії України – одне з останніх. Попереду ще зовнішнє незалежне оцінювання з фізики, біології та світової літератури. Проте навіть ті, хто склав останнє тестування, добре розуміють. Їх свобода відносна і тимчасова. Плануємо з класом ще відсвяткувати закінчення ЗНО в лісі, а потім ще треба поступити. Тоді вже будемо відпочивати, готуватися до нового кроку в житті.